В Одесі 4-та година, в ефірі 7-го каналу новини, в студії працює Ігор Буренко. Я вас вітаю. Поліція вже має підозри щодо причетних до замаху на активіста Олега Михайлика. Принаймні так кажуть родичі одного з пацієнтів єврейської лікарні. Нібито чоловіка вчора протримали кілька годин у райвідділку, попри стан здоров'я та інвалідність. Зараз під міською лікарнею номер 1 зібрались кілька десятків представників грузинської діаспори, до якої належить і начебто підозрюваний. В поліції від коментарів відмовляються. Ну а на місці перебуває наш кореспондент Олександр Тарасенко. Сашко, вітаю тебе. Що зараз відбувається під лікарнею? Вітаю, Ігоре. Ми зараз знаходимося під Одеською єврейською лікарнею. Тут дійсно приблизно три десятки чоловіків грузинської діаспори. Отже, в нас є деякі технічні недоліки. Ми спробуємо зв'язатися з Сашком декілька пізніше. В результаті негоди в Одеській області знеструмлені 12 населених пунктів. Про це повідомили у ДСНС. Всього через зливи та штормовий вітер без електропостачання залишились більш ніж 200 населених пунктів в 7 областях. Одеський регіон практично готовий до опалювального сезону за виключенням міста Теплодар. Про це стало відомо під час апаратної наради в облдержадміністрації. Звичайно, всі готуються до опалювального сезону, в тому числі через запас тих чи інших матеріалів. Це стосується і обленерго, це стосується дорожнього будівництва. Ви чули щодо доповіді, в тому числі голови служби автомобільних дорог, яким чином ми готуємось, як ми залучаємо ту чи іншу сільськогосподарську техніку. Ну, тобто в нас є відповідний план, відповідний алгоритм дій. Працівники ДСНС врятували людей з багатоповерхівки, в якій стався вибух. Саме за такою легендою пройшли командно-штабні навчання служб порятунку. Окрім рятівників, у операції також задіяні медики, муніципальна охорона і правоохоронці. Дані навчання триватимуть до 28 вересня. Двоє легко психологічно травмовані, вони пішли психологом, работать с психологом. Один пострадавший с политравмой, перелом средней трети бедра, черепно-мозговая травма. И мужчина, который у нас находится, он с отравлением угарным газом. Он находится под кислородом сейчас, под системой. Ну, капаем ему, оказываем помощь. Главная мета этих навчань – это обеспечить злагодженность дій органов и сил цивильного захисту, територіальних підсистем єдиної державної системи цивільного захисту, відповідність їх запланованим заходам дій цих органів, як в умовах надзвичайних ситуацій мирного часу, так і особливого періоду. І наразі в нас є можливість зробити пряме включення з-під стін єврейської лікарні. Прошу, пряма мова. Следователями и так далее. Пока самое главное его здоровье. По телефону вы даже не общались, у вас нет информации? Да, пока ничего не могу подтвердить. Была информация о том, что он ранее уже привлекался к ответственности, в частности уголовной. Сколько это соответствует? Честно говоря, не знаю. Сейчас его первый раз увидел и вот. Если мы уже пообщались, что он сам говорит? Он сам говорит, что он вообще не имеет никакого отношения к этому и вообще не находился там, где это случилось. И при том активисты тоже били здесь этого пострадавшего человека, и они тоже самое говорят, ну, не знаю. Какие ваши дальнейшие? Не помню, честно говоря, ребята, уйма людей сегодня уже... Что? Какие ваши дальнейшие действия? Дальнейшие действия будем общаться с правоохранительными органами и, надеюсь, правда восторжествует, конечно же, это очень крупное дело и нужно, чтобы все узнали. Вам
Вам, получается, сообщили только сегодня, говорили, что в райотдел его пригласили на встречу еще вчера вечером. Да, так говорят, но пока подтверждения этого нету. Пока я должен отсюда сначала уйти, чтобы заниматься этим, всеми вопросами. А во сколько вам сегодня позвонили, примерно, на горячую линию? Примерно, сейчас который час? 16.05. 16.05, где-то к часу вот так. От 12 до часа. С тех пор я здесь нахожусь, и пока. Хорошо. Извините. Торнике Берекашвили, консул Грузии в Одессе. Я прошу прощения, мы немного опоздали. Может, почему? Мы общались с адвокатом. Отже, це була пряма мова консула Грузії в Одесі з-під стін єврейської лікарні. І ми продовжуємо наш випуск. 9 з 10 українців вважають, що особисто можуть відіграти роль у захисті довкілля. Це дані дослідження, які презентували у столиці. Проте люди не поспішають допомагати у вирішенні екологічних питань. Наприклад, лише 36% опитаних регулярно сортують сміття, 29% обирають екологічний транспорт та приблизно така ж кількість респондентів не купує виробів з пластику. Дуже є популярна практика серед наших громадян – це скорочувати споживання води та електроенергії. Тобто вони це скорочують і, мабуть, вони більше думають про питання ощадливості, так, як заощадити ресурси для свого сімейного бюджету. Окрім, скажімо, компоненту такого ціннісного, вони повинні ще бачити якісь для себе якусь економічну вигоду. А от менш за все українці переймаються змінами клімату та забрудненням морів. На думку чиновників, покращити екологічну ситуацію має закон про оцінку впливу на довкілля. Однак його виконання блокується, так кажуть держслужбовці. Кабінет міністрів або деякі структури Кабінету міністрів дуже сповільнено допомагають, умовно кажучи, Міністерству екології приймати підзаконні акти для реалізації цього закону. Можливо, він не дуже комфортний якимось інституціям влади чи бізнесу. Мільярд з державного бюджету не врятував мале фермерство. Більшу частину грошей так і не освоїли. Зокрема, мова йде про відшкодування кредитів для розвитку малого фермерства. Минулого року уряд виділив на це 500 мільйонів гривень. Освоєні трохи більше 10. Чому так сталося та як врятувати мале фермерство в Україні? Це обговорюють представники влади та самі підприємці в Одесі на загальних зборах. Побували там і наші кореспонденти. Українцям досі вигідніше займатися сільським господарством за кордоном, розповідає голова Союзу українського селянства. На це є низка причин. І головна – заробіток. Працюючи на чужих фермерських господарствах за кордоном, можна заробити у рази більше, ніж створивши власний бізнес на території України. Податкова політика, безчинство місцевих органів влади, переважної більшості, починаючи від силових, закінчуючи іншими структурами по відношенню до фермера. Доступ фермера до землі – ну це практично рідкість або випадковість, коли сприяють у земельних питаннях. Донині тих, хто наважився створити мале фермерське господарство – одиниці. Серед них і Віталій. Його господарство займається постачанням зелені на ринок Одещини. Чоловік почав розвивати бізнес ще 30 років тому. Іноді допомагали різні програми фінансової підтримки з боку держави. Втім, на його думку, ця підтримка має бути комплексною, зокрема й з розумними фахівцями. Это многовекторная концепция. Говорить, что одноразово там дать какое-то количество денег, скорее всего, это не будет решение. То есть надо смотреть там на 3-5 лет вперед для того, чтобы, там, скажем так, фермер на 100 гектарах земли мог позволить себе видеть перспективу 10-15-летнего своего развития. Мале фермерство – це дорого, кажуть учасники конференції. Наприклад, для старту бізнесу знадобиться мінімум 50 тисяч доларів. І це якщо не враховувати невпинний зріст цін на посівний матеріал. Звісно, таких грошей у людей немає. Тому вони звертаються до банків по кредити. Зараз держава виділила 500 мільйонів гривень на відшкодування позик, взятих для розвитку малого фермерства.
Втім, це виявилося неефективним. Банки у більшості випадків відмовляють у кредитах, кажуть фермери, бо часто у них немає ані кредитної історії, ані поручителів, ані застави. Через ці складнощі покинув фермерство колись і Сергій. І кредити практично втрачаєш, все, віддаєш. Тому що, во-первых, у нас зона рискованого земледелия на Бессарабії. І, відповідно, кажеться, не урожай, нет дождя, нет погодних условий. Вот, і воно все сводить роботу мелких фермерів к нулю. Заступник міністра агрополітики згодний. Банки у програмі відшкодування коштів фермерам себе не виправдали. Тож тепер ці компенсаційні мільйони хочуть перенаправити у спеціальний фонд. Але є ще одна проблема, що стримує розвиток малих сільських господарств – це податки. Фермери жаліються, сплачують у держбюджет суми не менші, ніж великі промислові господарства. Тож зараз в уряді обговорюють можливість спрощення оподаткування для малих сільських господарств. Так само ще працюється, щоб компенсувати частину сплаченого їм податку на єдиний соціальний внесок, тобто пенсійний податок. Зазначу, програма підтримки малого фермерства була розпочата 9 місяців тому. На неї покладали багато сподівань, зокрема, збільшення робочих місць на селі до 500 000. Ця держпрограма розрахована до 2020 року. Ксенія Сітінська, Євген Руденко, 7 канал. Наразі це вся інформація у нас. Більше новин дивіться вже в наступному випуску. Побачимося за 2 години о 18:00. Залишайтеся з 7:00.